Вони планували облаштовувати навесні дитячий майданчик, та війна внесла корективи. У Дніпрі люди, для яких столярна справа була хобі, тепер в майже промислових масштабах виготовляють ліжка для захисників. Уже зробили до 150 спальних місць. Головні вимоги – міцність та практичність. Процес виробництва бачила наша Анастасія Вільхова. Коли почалася війна, Володимир записався до тероборони. Декілька днів допомагав рити окопи та возив туди, де необхідно. Та потім, каже чоловік, волонтерської допомоги стало так багато, що почав замислюватися, що ще може зробити, аби бути максимально корисним. У мене так сложилось, що одну із ночей я провів в теробороні, в убежище, да, і, грубо говоря, там спав на голом полу. І після цього мені прийшла ідея в голову, що, мабуть, було б неплохо, якщо б для воєнних. И не только для военных, и для беженцев, которые в Днепр, да, большое количество приезжает, сделать какие-то, пусть самые простые спальные места, чтобы люди могли нормально, ну, условно, комфортно отдохнуть. Потім – перше двоярусне ліжко. На нього пішов майже день. Конструкцію передали волонтерам, а коли від тих пішли замовлення на десятки спальних місць, зрозуміли – самотужки не впораються. Треба налагоджувати невелике виробництво. Так хлопці вийшли на деревообробне підприємство. Ті майже за безцінок погодилися обробляти сировину. От хлопці-волонтери нам привозять отаку от доску, ну це не одна вона, їх там багато. Ми її стругаємо на фуганку, потім на рейсмосі в розмір вгонимо її, і на циркулярки потім її випускаємо в розмір, з яких хлопці потім роблять ліжка. Щодня Віталій із колегами обробляє до 1,5 куба деревини. На швидку руку зроблена, вже готові розміри, які хлопці заказують. Таку продукцію ми їм видаємо. Потім оброблена деревина потрапляє в майстерню до Сергія. У власному дворі чоловіка 10 брусів та плита з дерев'яної стружки перетворюється на одне спальне місце. Аби заощадити простір, ліжка у 2 яруси. Коли ми це задумали, я для себе сформулював задачу таким чином. Воно має бути недороге, міцне і технологічне. Хлопці, які нормальні такі дядьки, на другому поверсі без проблем. Працює чоловік не один. 5 людей за день, 50 спальних місць без великого напруження. Я так собі міркую, що може десь до 100 можна робити за день. Або погода, бо ми працюємо на вулиці. От зі такого цеху прям нема. Робочих рук вистачає, та проблемою залишається нестача матеріалів. Я хочу обратиться тим, хто торгує лісом на цей момент. Пожалуйста, якщо є така можливість, допомогайте нам. Якщо у нас в місті кожен, хто торгує лісом, дасть там полкуба або куб лісу строїтельного, ми закроємо повністю потребності, які у нас є в цьому. Це що стосується лісу. Також, якщо ви торгуєте ОСБ-плитами, я не говорю о тому, що, може бути, віддати там за безцінок, але хоча б договоритися на якихось. Возможно, ви готові віддати там по себестоїмості. Замовлення на ліжка надходять щодня. Наразі хлопці забезпечують спальними місцями як тероборону, так і Збройні Сили. Якщо бажаєте долучитися, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. 097-188-36-23. Анастасія Вільхова, Максим Мічеряков, Open News, телеканал «Відкритий».